Привіт! Сьогодні поговоримо про пропорції тіла людини. Пропорціями тіла називають співвідношення окремих частин тіла. Серед дорослого населення найбільш поширені три основні типи пропорцій. Доліхоморфний тип характеризується відносно довгими кінцівками і вузьким коротким тулубом. Брахіморфний тип характеризується відносно короткими кінцівками і довгим широким тулубом. Мезоморфний тип – усереднений варіант між доліхоморфним і брахіморфним типами. Різниця у зрості між людьми залежить переважно від довжини ніг, тому доліхоморфний тип більш характерний для людей високого зросту, брахіморфний – для людей низького зросту. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.